Будівля залізничного вокзалу Слов'янська замінована. Таке анонімне повідомлення надійшло до поліції ввечері 18 червня. Для перевірки інформації на місце події одразу виїхали співробітники поліції. Вони оточили вокзал, евакуювали людей, а також припинили рух електропоїздів. Поступив дзвінок на гарячу лінію 102 про те, що замінірований вокзал, можливо, анонімний дзвінок з таксофона. Це, можливо, буде ложна інформація, але проводяться оперативні дії. Евакуирован вокзал, ближайшие магазины, оцеплена территория. Ну, в принципе, все. Ждем дальнейших указаний руководства и саперов. На місце була викликана Державна служба з надзвичайних ситуацій, вибухотехнічна служба, кінологи та інші екстрені служби. Після ретельного обстеження будівлі вокзалу та прилеглої території підозрілих та вибухових предметів знайдено не було. Інформація, яка надійшла до поліції, не підтвердилася. Особа, яка зателефонувала, встановлюється. Даний факт внесений до реєстру досудових розслідувань. Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Санкція статті Кримінального кодексу передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років.